Єпархіальний собор не що 5 років, а 8 сесій за 4 роки. Сім'ї, які живуть у єпископському домі. Місце жінки не лише в єпархії, а й в управлінні єпархією. Виклики, щоб нестандартно мислити. Це далеко не повний список тем, що пропонує фільм про Паризьку єпархію святого Володимира Великого. Фільмування тривало з 2016 до 2019 року. Тому показує життя Паризької єпархії у ретроспективі. Його презентує владика Борис Будзяк, тодішній єпарх, який розпочав відважний експеримент. Як може виглядати єпархія Української греко-католицької церкви у 21 столітті? Сьогодні, коли представляємо фільм, є багато змін. Сам владика Борис переїхав до іншого служіння, як митрополит у Філадельфії. Мене призначено адміністратором до проголошення нового єпарха. Та й діти повиростали, а нові народилися. Але фільм залишається свіжим, бо цей експеримент живе далі. Він не припинився з відходом владики Бориса. Він розвивається, отримує інші форми і виміри, а ще й нові виклики. Бажаємо представити вам цей фільм як свого роду підсумок, але водночас і відкритість на майбутнє, на новизну, на творчість. Фільм дозволяє познайомитись із різними аспектами єпархіального життя. Служіння катедри в центрі французької столиці. Український Люрд. Успіхи нових місій, виклики для давно організованих парафій, роль мир'ян у парафіальному та єпархіальному житті. Але все це будується на дружніх, братерських стосунках між священниками і вірними. Важливим інструментом цього є єпархіальні собори, як спроба жити і працювати спільно. Закордонні єпархії УГКЦ мають свої нюанси. Вони включають складнощі багатомовного і багатокультурного контексту. Візьміть до уваги, що Паризька єпархія територіально покриває 3 монархії і 2 республіки, де говорять 6 мовами, куди приїхала нова міграція, яка стрінулася зі старою діаспорою, а ще й відкритість до неукраїнців. Фільм, однак, не є рекламним роликом. Оператор Петро Дідула зі Львова вжився в єпархії, знімав її зі середини, не як парашутист, а як один із нас. Він висвітлює життя єпархії не згори із пташиного лету, а здолу, з побутового рівня. Не ховає труднощів чи викликів. Фільм є чесним. Він показує сумніви і переживання. І не подає відповідей на всі запитання. Тому він справжній, автентичний. Запрошуємо вас до перегляду фільму, а також до дискусії, до обговорення цих питань, як бути єпархією, як бути церквою. Якщо ці запитання спровокують розмови в нашій церкві, будемо вважати, що фільм досягнув своєї мети.